Миколаїв відкритий продовжує свою роботу, як завжди, о цій порі новини. Для вас працюють Марія Требушенко та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Нова програма, нові книжки. У Дніпрі осучаснені підручники незабаром отримують п'ятикласники, які вже 4 роки займаються за програмою нової української школи. Про це у прес-центрі відкритого повідомила співавторка підручників з історії Наталія Власова. Вона зазначила, програма змінюється щороку, тож до посібників вносять зміни регулярно. Нові книжки з гарною поліграфією та яскравими ілюстраціями, а частину інформації можна прочитати, відсканувавши QR-коди. Там відео, вправи, історичні дати та словники термінів. У сучасних дітей у них кліпове мислення, вони не люблять насправді читати довгі, нудні тексти. Це дійсно так. Тобто дитині цікаво працювати. І ми за те, щоб на уроці і вчитель, і дитина, отримавши в руки підручник, могли активно працювати з темою, з цікавинками, такими, наприклад, як хмаринки слів, фотоколажі, ребуси, комікси, тобто величезна кількість завдань насправді, і кросворди, і все що завгодно, все це є в наших підручниках. Без бюрократичної тяганини та черг. Так вже 9 років отримують державні послуги українці. Мережа ЦНАПів сьогодні – це 2300 точок доступу до адмінпослуг та понад 900 центрів. Один з ЦНАПів працює в Кам'янському. Там щороку обслуговують понад 250 тисяч клієнтів. Їм доступні більш як 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Деталі у наступному сюжеті. Адміністраторка Яна Дєшкіна працює у Кам'янському ЦНАПі вже 4 роки і пишається, що вона частина професійної та дружньої команди. Жінка розповідає, щодня півсотні адміністраторів центру обслуговують з пів тисячі клієнтів. Людина звертається, ми розглядаємо його питання, допрацьовуємо, перевіряємо. Якщо людина потребує письмово, ми відповідаємо письмово, навіть поштою, якщо є таке бажання. Дуже багато нових технологій, видача ID-паспортів, є малятко, у нас дуже гарна послуга нова. З кожним роком намагаємося бути кращими. Наразі у Кам'янському ЦНАПі доступні понад 400 послуг. Скористатися ними можна як у головному офісі центру, так і трьох його філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Зокрема, люди активно користуються комплексною послугою «Е-малятко» та ID-14, отримують біометричні паспорти і посвідчення водія. Так, все в порядку, вежливо обслуговують, все добре. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні, вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів та послуг. Днями працівники ЦНАПів України відзначили 9-ту річницю від дня заснування. Привіталися святом і колектив Кам'янського центру адмінпослуг. Це наша гордість. За дорученням міського голови я теж вітаю наші ЦНАПи. Вважаю, що це дуже добрий досвід, який сьогодні є в нашому місті, як якісно зробити послуги для наших мешканців. Кам'янський центр адмінпослуг не лише активно впроваджує і розвиває нові сервіси та послуги, а й ділиться досвідом з іншими регіонами України. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Бій прибудовам. У Дніпрі триває демонтаж незаконних споруд. Зокрема, на вулиці Шмідта, 43, працівники інспекції з питань благоустрою міськради розібрали 2-метровий паркан поблизу житлового будинку. Він прикривав незаконно прибудовані балкони і приміщення для зберігання. В інспекції з питань благоустрою кажуть, перш ніж почати будь-яке будівництво, треба встановити право власності на ділянку, отримати висновок головного архітектурного управління та взяти дозвіл архітектурно-будівельної інспекції. Україна стремиться к європейському путі розвитку, тому наші міста виглядати повинні естетично. Всі будинки в наших містах, як і в місті Дніпро, повинні мати згодження з міською архітектурою. Всього за 2021 рік було демонтовано по місту більше 200, якщо не помиляюсь, 211 незаконних сооружений.
Безпечне повітря. Дніпро – одна з небагатьох міст країни, де працюють станції державного моніторингу забруднення повітря. А півтора місяця тому з'явилися також громадські станції екомоніторингу. В Україні вони діють з 2018 року і нині мережа нараховує понад 500 пунктів. Пристрої вимірюють рівень забруднення повітря за трьома десятками показників і попереджають про перевищення рівня концентрації тих чи інших небезпечних речовин. Нині у Дніпрі стартував експеримент. Експерти перевіряють достовірність інформації та порівнюють її з даними державних станцій екомоніторингу. Це досить такий серйозний крок для того, щоб легалізувати дані громадського моніторингу. Якщо ми отримаємо хороші результати, буде хороше сходження, то тоді вже буде пропозиція, щоб ці дані громадського моніторингу, яких накопичилось дуже багато, і громадський моніторинг швидше розвивається, щоб вони були долучені до державної екологічної політики. Якщо ми отримаємо добру, скажімо так, сходимість даних і розуміння, що, в принципі, ці прилади, які, скажімо так, відповідають індикативним приладам відповідно до діючого законодавства, вони мають нормальні дані, тобто це означає, що їх в тому або іншому вигляді можна використовувати в системі державного моніторингу. А це вже означає значне зменшення бюджетного навантаження, тому що це набагато дешевше, коштує. Свято дзюдо у Дніпрі. У місті стартував молодіжний чемпіонат України серед спортсменів до 23 років. На татамі спорткомплексу «Олімпійські резерви» вийшло 300 дзюдоїстів із 20 регіонів. Протягом двох днів юнаки і дівчата розіграють 14 комплектів нагород. На турнірі побував і наш В'ячеслав Куліш. На татамі олімпійських резервів – справжні пристрасті. У фінальному поєдинку серед чоловіків у вагі категорії до 66 кілограмів зійшлися два рівні суперники. Ніхто не хотів поступатися, проте фортуна була прихильною до 21-річного киянина Максима Станілоги. Переміг завдяки характеру, каже чемпіон. Рівно рік назад на такому ж чемпіонаті, до 23-х, я йому проіграв. Тут обов'язаний був виграти. Я там мало тренувався, травми були. На цей чемпіонат взагалі не повинен був їхати. Ну, поїхав, тому що у нас і так соревновань мало. Видимо, не зря. Порадувала своїх болівальників і дніпрянка Софія Бординських. У фіналі вона достроково здолала свою суперницю у вазі до 57 кілограмів. Переможниця зізнається, вивчила опонентку, тому обрала правильну бойову стратегію. Тактично ми правильно все зробили з тренером. Я видержала рисунок боротьби і потихонечку так і вийшло. Я з ним вже раз боролася. Це на Кубці України по взрослим. Я виграла, але ми 15 минут боролися. Да, сьогодні побыстрее. На чемпіонат до Дніпра завітали зірки українського дзюдо. Бронзова призерка Олімпіади в Токіо Дар'я Білоді та дворазовий бронзовий призер чемпіонатів світу Яків Хамо. Вони зізналися, приємно зануритися у знайому атмосферу. Підтримали спортсменів та побажали вірити в себе. На самом деле, я очень давно уже не участвовала на чемпіонатах України і, в принципі, не посещала. І мені дійсно приємно повернутися в цю атмосферу, посмотрети на ребят в українській, а не в мировій обстановці. І це круто, що я тут нахожусь зараз. Дуже красиве таке приміщення, технологічне, все чистенько, класно. Мені дуже подобалось. Я в восторгу прямо залишився. Приїхала на турніри матір Дар'ї Білоді, тренерка Світлана Кузнєцова. Відома спортсменка зазначила, про Дніпро в неї приємні спогади. В Дніпрі я третій раз, в цьому залі я вперше. Дуже подобається. Перший раз, коли я була, я боролась на первенстві СССР серед юніорів і зайняла третє місце, тому для мене город Дніпро такий значимий город. На урочистій церемонії грошові сертифікати провідним спортсменам і тренерам України та Дніпропетровщини вручив президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк. Він зазначив, ці юнаки і дівчата – майбутні олімпійські надії. Більше 300 учасників. Это чемпионат Украины среди молодежи до 23. Я думаю, что это первые отборы к Олимпийским играм, которые будут через 3 года. То есть мы рассматриваем этих ребят, чемпионов и призеров, как потенциальных соперников для нынешней команды. Мальчишки, девчонки борются здесь. Это первые их соревнования, их старты в этом году. А сборочные на чемпионат мира и Европы. Ну, мы, как все учасники забега, смотрим,
наші будучі олімпійці, наші будучі зірочки. Протягом першого дня змагань спортсмени розіграли 7 комплектів нагород. Конкуренція у кожній вазі, хоч греблю гати. Особливо багаточисельні чоловічі вагові категорії до 60, до 66 та до 73 кілограмів. У другий день молодіжного чемпіонату України спортсмени боротимуться ще в 7 вагових категоріях. Чемпіонат у Дніпрі остаточно визначить склад збірної України на молодіжну першість Європи, яка відбудеться на початку листопада в Будапешті. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам гарного настрою. Нагадую, більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Зустрінемось за декілька годин у наступному випуску новин.